Під стінами Одеської міськради мітингували мешканці житлового комплексу «Нові Черемушки». Люди вийшли на протест через платіжки за комунальні послуги. За словами одеситів, будинок, в якому вони мешкають, ввели в експлуатацію ще в 2015 році. Проте звідтоді вони й досі не можуть укласти договори з постачальниками комунальних послуг. Через це замість звичайного тарифу на газ та світло для населення вони вимушені платити в 4-5 разів більше. Тож платіжки подекуди нараховують по 8-9 тисяч гривень за місяць на одну квартиру. Основна причина – відсутність підстанції, яку їм пообіцяли збудувати ще 4 роки тому. Дом ЖК «Нові Черемушки», в першу чергу, а також паркінг на 233 машиномісць був здан в експлуатацію. По факту не було здано нічого на самом деле. Тобто, да, дом був, паркінг як би є, але в домі відсутствують ліфти, в домі не все зроблено від застройщика. Паркінг абсолютно пустий, придомова територія не зроблена. Противопожарная система была не введена в эксплуатацию. Ну, в общем, там целый большой перечень. А от в міськраді своєю чергою такі ситуації здивувалися. Мовляв, вони не знають, хто та що обіцяв людям. На комісії з питань планування, бюджету та фінансів вирішили розглянути можливість виділення коштів на будівництво підстанцій. Але, по-перше, вони наразі отримали не всі відповідні документи, аби розглянути цей проект. Тож, раніше січня рішення щодо цієї ситуації навряд чи буде. Ну, а по-друге, чиновники поскаржилися на доволі високу вартість робіт. Сегодня город стоит перед достаточно сложной дилеммой. Это фактически взять на себя обязательство застройщика, потому что, ну, мы понимаем, что да, есть коммерческий проект, застройщик строит дом, должен построить и все сети, там вода, газ, электроснабжение. И сегодня фактически город должен взять эти обязательства на себя, а цена вопроса достаточно высока. Как я понимаю, ориентировочная цифра там чуть ли не по 30 миллионов гривен. Построить трансформаторную подстанцию, так мало того, мы еще должны построить и передать ее ДТЭКу. Шестеро жителів Одещини попалися на вирощуванні коноплі. Всім від 20 до 50 років. Як повідомляють у Нацполіції, зокрема, затримали 43-річну подільчанку. У неї знайшли 400 грамів наркотику та 33 рослини на подвір'ї. Також затримали мешканця Білгородністровського району. У нього вдома знайшли майже півкіло канабісу, ваги та пристрій для вживання наркотику. Все вилучили і скерували на експертизу. Наразі всім затриманим загрожує до 7 років за ґратами – залежно від кількості вилучених речовин.